В американській компанії Pfizer заявили, що їхня вакцина ефективна для дітей 12-15 років. Випробування провели серед понад 2000 підлітків у Штатах. Звіт про перші результати подадуть регуляторам у США та Євросоюзі для затвердження препарату. Водночас, за даними Центру контролю хвороб, ризик важкого перебігу у дітей невеликий. У деяких країнах, наприклад, у Великій Британії, щепити їх поки що не планують.